Академія сухопутних військ, що у Львові, один із провідних вишів Міністерства оборони України. Через бойові дії на Сході випуск своїх найстарших курсантів цього року зробили достроково. Це, перш за все, було обумовлено тією ситуацією, яка на сьогоднішній день склалася в нашій державі. Але це не означає, хочу на цьому наголосити, що офіцери пішли в війська непідготовленими. Ні в якому разі. Ну, по-перше, випуск відбувся всього на декілька місяців раніше запланованого терміну. Для них були організовані додаткові заняття згідно навчальних планів і програм. Вони пройшли відповідну практичну підготовку, теоретичну підготовку, склали державні екзамени і пішли з честю виконувати свій військовий обов'язок. Водночас академія запрошує на навчання нових курсантів, які в майбутньому стануть надійною офіцерською ланкою в захисті суверенітету України. Я проходив службу в 80-й окремій аеромобільній бригаді, яка в нас дислокується в місті Львів. Іменно в складі цієї бригади я брав участь в звільненні Слов'янська, в охороні артилерії, яка працювала якраз біля Слов'янська в той момент. Ніс службу на блокпостах. Якраз там, проходжу службу в АТО, я вирішив стати офіцером, щоб з честю виконувати ці завдання, які покладаються на їхні плечі. І надіюся, що я свою місію виконую. Що навчаючись в школі, я вирішив посвятити своє життя з військовою службою. Свою мрію почав я втілювати, поступивши в військовий ліцей, який також у Львові, так і наша академія. Після ліцею закінчення я поступив в Академію сухопутних військ, де навчання мені дуже подобається. Тут в нашій академії є всі умови для того, щоб виховати в курсантів ті якості, якими володіє справжній командир, справжній офіцер. Я закликаю юнаків і дівчат поступати в нашу академію, особливо зараз, коли наша держава потребує висококваліфікованих патріотичних офіцерів, які готові повести за собою особовий склад і захищати нашу державу. Академії сухопутних військ щорічно готують молодших спеціалістів, бакалаврів і магістрів різних військових спеціальностей. Відповідно, термінами навчання 2,5 роки, бакалавр 4 роки і магістр 5 років. Ми готуємо спеціалістів для механізованих, танкових, інженерних військ, військ ракетних військ і артилерії, фахівців гуманітарного профілю. На навчання в Академії сухопутних військ приймаються юнаки і дівчата віком від 17 до 21 року. Також для військовослужбовців строкової служби, служби за контрактом, від мобілізованого особового складу до 23 років.